Сьогодні цей урочистий день 30-ї річниці відновлення незалежності суверенної держави Україна. Ми разом з усією командою, разом з ветеранами російсько-української війни, ми починаємо цей день з процедури вшанування пам'яті наших героїв. Героїв, які в 14-му році, 7 років тому, коли Україна святкувала 23-ю річницю своєї незалежності, вони забезпечили, щоб була і 24-та, і 25-та, і 30-та річниця. Бо їх могло не бути. Якби вони разом з українським народом, з волонтерами, з добровольцями, з частинами Збройних сил України, інших силових підрозділів не зупинили агресора і не звільнили 2/3 окупованого Донбасу, показавши світу приклад любові до України і самопожертви у її ім'я. До речі, це є і відповідь сьогоднішній владі. А що є гарантом суверенітету і незалежності України? Так от гарантом суверенітету і незалежності України в першу чергу є Збройні Сили України, є її захисники. І чим більше ми будемо поважати і вшановувати пам'ять, чим більше ми будемо любити і забезпечувати Збройні Сили, тим міцніше буде гарантія суверенітету. Звичайно, що і міжнародні договори, і всі решти, і підтримка світу, включно з Будапештським меморандумом, є важливим. Але без Збройних сил, без наших воїнів не буде нічого. Я закликаю сьогодні, в цей святковий день, помолитися за наших воїнів і завжди пам'ятати тих, хто віддав своє життя для того, щоб 30-та річниця незалежності насправді відбулася. Сьогодні буде багато подій. Сьогодні нарешті Рада зрозуміла, що армію треба шанувати. І вперше з часів свого існування, вона вже добігла екватору, на щастя, прийняла рішення про проведення військового параду. Сьогодні буде о 1-й годині і марш добровольців, ветеранів. І мені приємно, що різні ветеранські організації об'єдналися для того, щоб вшанувати 30-ту річницю незалежності. Зараз ця наша команда відбуває на Майдан для того, щоб зустріти військовий парад. Потім ми будемо брати участь в марші. І я закликаю всіх сьогодні під час святкування пам'ятати, якою ціною нам досталася незалежність. Зі святом вас, дорогі, і слава Україні! Героям слава! Дякуємо!